250 унікальних натільних хрестів та 150 дукатів презентують у Петриківському музеї етнографії, побуту та народно-ужиткового мистецтва. Експонати, датовані 12-15 століттями, були знайдені в різних куточках України – від Криму до Чернігова, від Донецька до Львова. Це хрести козаків і ченців, жінок і дітей. Дешеві та коштовні дукати, один із яких, наприклад, мав маленьку таємницю – імператора, зображеного догори ногами на тому боці, що прилягає до тіла. Деякі предмети взяті тимчасово з приватних колекцій, а деякі – подаровані. Відкриття виставки відбудеться у Петриківці 2 вересня о 15-й годині за адресою вулиця Корчагіна, 14. Триватиме вона рівно місяць, аж до 2 жовтня. Відкриття виставки з фондів музею Христа, тобто предмети, яких майже не бачать люди, присвячена нашій Україні. Україна з вірою у серці. Є запорозькі хрести, тобто натільні хрести запорозьких козаків. Є хрестики полтавські. Вони жіночі, вони із скляними вставочками. Вставочки бувають білі, сині, зелені. Ну, от, як воно новеньке і блищить, то майже як коштовне каміння. Є казкові хрести, називаються яблучний спас. От як яблуня в яблуках, отак оцей хрест в таких ось металевих виступах, які імітують скляні чи вставочки із дорогоцінного каміння.